Засідання постійної комісії міської ради з питань місцевого бюджету оперативно зібралось для підготовки рішень для сесійного засідання. Доопрацювали питання, пов'язані із змінами, що вносяться у міський бюджет. Та найбільш нагальним був розгляд програми фінансової підтримки комунального підприємства «Смілокомунтеплоенерго». Виконання доручення обласної комісії, як і відбувалося вчора, міському голові було рекомендовано передбачити в міському бюджеті кошти в розмірі 7 мільйонів 870 тисяч гривень для проведення розрахунків з ПАТ «Черкасигаз» по розбалансу 2018 року. Управління житлово-комунального господарства була підготовлена програма фінансової підтримки. Основні заходи цієї програми – це виконання зобов'язань погашення заборгованості в сумі 7 мільйонів 870 тисяч 760 гривень 23 копійки. Виконання цієї програми надасть змогу якісно надавати послуги централізованого опалення і уникнути зриву опалювального сезону. Члени бюджетної комісії одноголосно підтримали цей документ. Коли за цю програму депутати проголосують безпосередньо на сесійному засіданні, її подадуть на погодження в антимонопольний комітет. Лише після цього зможуть виділити кошти під її фінансування із міського бюджету. Під час роботи комісії депутати обговорили пропозицію міського голови Олексія Цибка щодо затвердження на посаду заступника міського голови Павла Іщенка. Члени комісії також опрацювали проект рішення щодо внесення змін до рішення міської ради про утворення виконавчого комітету міської ради. Погодили члени бюджетної і виділення матеріальної допомоги сім'ї загиблого в АТО Юрія Гупаленка. Тепер ці проекти рішень повинні розглянути і проголосувати депутати міської ради безпосередньо на сесійному засіданні.